Чому таким багатим і родючим землям, про які казав поет, у Бога кращого немає нічого в світі? Тож чому в усі часи так не щастить на кращу долю? Татаро-монгольська імперія розтяглась від Карпат до Тихого океану. Здавалося, ще трохи заполонить усю планету, та почала хилитись до свого занепаду. Розпадалась на частки, і між уламками у 14-15 століттях одні держави народжувались, інші зміцнювали свої позиції. А що ж в той час Україна-Русь? Її землі сусіди рвуть на шматки, хто скільки подужає. Татари з півдня і зі сходу. Польські лицарі на заході. А з півночі Московія. І русичі так легко віддаються литовському пануванню, об'єднуються у Великому Литовському князівстві, бо сподіваються спільно дати відсіч головному ворогу степнякам-людоловам. Але то були надії на когось, на чужинців. Що з того чекати? В Золотій Орді за 20 років, що передували Куликовській битві, змінилося 25 ханів. І жоден за власним бажанням. Хто врятувався від насильницької смерті, тікав з Орди в землі своїх васалів. Новий золотоординський хан завжди йде з військом за ханом вигнанцем. Не знає спокою, поки на власні очі не побачить суперника мертвим. Безкінечні золотоординські чвари, внутрішні війни для східноєвропейських держав були як просвіток, як знак надії. А Україна-Русь з того мала лише подальше розорення. І з жахом чекала на чергову таку чвару. Скинутий хан Тохтамиш тікає з Орди від нової влади в русько-литовські землі до князя Вітовта. Вітовт врятував вигнанця від погоні, від золотоординської стріли. Розіслав гінців збирати військо. Великий русько-литовський князь хотів стати і на Москві великим князем. Він обіцяє Тохтамишу допомогти військом, посадити на хана в Золотій Орді. Але щоб той потім віддячив, допоміг Вітовту стати володарем усіх руських земель, сісти у московському Кремлі.
Вітовт зібрав велику армію. Русичі прагнули скоріш позбутися ярма Ординського. І в серпні 1399 року на берегах Ворскли зустрілися з ординськими полками. У Вітовта вже було трохи вогнепальної зброї, але його армію оточили і страшно побили. Тоді по берегах ріки, забитих тільки русько-литовських князів, рахували до 50. Тохтамиш і Вітовт з рештками дружини тікали на захід. Ординці погналися за ними. Дорогою спустошили багато земель. Дійшли до Волині. Києву того разу пощастило. Відкупився. Дав 1000 червінців. Але наступного разу... Наступного ординці не згодилися брати відкупного. І легко взявши місто, сильно попалили не тільки домівки киян, а й Печерський монастир. І великий полон погнали до Золотоординської столиці далеко на схід. В середині 15 століття з'являються спільники русько-литовського князівства, як це не дивно, серед самих татар – кримських. Вони виборюють свою незалежність від Золотої Орди, яка ось-ось розвалиться і розпадеться на окремі ханства. Проти спільного ворога кримчаки находять з русько-литовськими князями спільну мову. Кілька разів зупиняли золотоординські напади на окраїни сусідньої держави. Зручніше воювати на чужих землях, ніж на власних. Ті перші кримчаки прагнули спокою і не бачили іншого ідеалу життя, окрім мирного скотарства. Ворожнечі між мусульманами та християнами-русичами не було. Є згадки про те, що перший кримський хан Хаджі Довлет Гірей допомагав християнським монастирям. І не тільки на своєму півострові. Але цим безхмарним добросусідським стосункам дуже скоро настав кінець. Після смерті засновника династії Гіреїв почалося жорстоке криваве суперництво між його синами. Кому бути першим у Бахчисарайському палаці? Але тоді вже для самого Криму визріла нова небезпека – султанська Турція. У 1475 році османська ескадра вдало бомбардувала генуезькі фортеці в Криму. Турки швидко взяли головну з них Кафу і посадили там свого намісника Беглербега з османською залогою. Султан Мехмед ІІ після перемоги над Кафою зажадав звільнити Крим від італійських колоністів. І всіх було вивезено.
а потім за допомогою османських військ хазяїном Кримського півострова стає Менглігірей, але вже як султанський васал. І це для України і Русі мало фатальні наслідки. Крим для неї вже постійна чорна хмара. Розквітає світовий невільницький ринок, де раз у раз на продаж знаходиться 1030 українського людського товару. Крім турків, кримський хан вступив у союз з Москвою, яка ворогувала з польсько-литовською державою. Одержуючи коштовні дарунки від Івана III, Менглігірей старанно виконує його побажання. Щороку нападає на Волинь, Чернігівщину, Київщину. У 1482 році Менглігірей так зруйнував Київ, що такого погрому місто не знало з часів Батия. Замок спалив, масу народу погнав у полон, церкви пограбував. Золоті чаші, дискос і потір Святої Софії надіслав у дарунок московському князеві. Той дякував за подарунки і радив довго не відпочивати, а йти на Поділля. Володар польсько-литовської землі король Казимир не хотів псувати відносин з кримчаками і написав ханові. Мовляв, все одно люди загинули б, коли б на них Божий гнів прийшов. А по наших окраїнах з Божої ласки єсть городов і волостей, і людей досить. Але той київський погром був тільки прелюдією до дальших, ще страшніших погромів. Від кримчаків, від степняків заволжських, від турків. І щоб не зникнути з лиця землі, Україні треба було мати власних захисників. Козацтво? Але то ще коли буде? На них чекати і чекати. А поки що? А поки? Ой, сумує Україна, що нічим прожити. Витоптала орда кіньми маленькі діти. Ой, маленьких витоптала, великих забрала. Назад руки постягала, під хана погнала.